Параграф 12. Розквіт і занепад Єгипту, унаслідок яких подій Єгипет став світовою державою. Щоб тримати народ у покорі, завойовувати нові землі, давати відсіч нападникам, правителям Єгипту, потрібна була сильна армія. Коштів на її утримання не шкодували. Основою війська була піхота, озброєна мечами та луками. Від середини другого тисячоліття до нашої ери єгиптяни почали використовувати у війську коней. Поширення набули бойові колісниці. Один воїн правив кіньми, а інший стріляв з лука. Було переозброєно і піхоту, лучники отримали луки та стріли нового зразка, з'явилися бойові сокири, воїни йшли на битву під прапором, під звуки, сурм та бій барабанів, було запроваджено військові нагороди, ланцюг, браслет, ордени, муха та лев. Першим фараоном, який здійснив великий завойовницький похід за межі Єгипту, став Тутмос. І він вийшов на кордони Сірії. Спираючись на нову армію, фараони прагнули створити велику світову державу від Ефеопії до Ефрату. Від 1504 року до нашої ери, до 1483 року до нашої ери, володаркою Єгипту була дочка Тутмоса і Хатше так звали цю правительку. Це був. Перший в історії випадок утвердження жінки на найвищих шаблях влади. За володарування Хадшепсуд тривало будівництво храмів у Єгипті, розпочате в попередні роки. Споруджено грандіозний погребельний храм для самої Хатшепсут, відомий як храм ульдер ель Бахрі. Після смерті Хатшепсут престол посів Тутмос Мострей. З 1504 до 1450 року до нашої ери новий фараон вирішив приєднати до Єгипту землі Сирії. Відбулася битва з армією Сирійської Палестинської правителів, що закінчилася перемогою египтян. Правителі Сирії були змушені визнати владу фараона. Отже, за Тутмоса III єгипетська держава досягла вершини своєї могутності. В Азії кордони сягали річки Ефрат в Африці четвертого порога Нілу. З півдня на північ вона розпросторилась на 3200 кілометрів. Наступники Тутмоса III також воювали, захоплювали багато здобич, будували храми, могутність Єгипту визнали всі тодішні великі держави Вавилон, Гецьке царство, Ассірія. Про той час кажуть як про золотий вік Египту. Чому фараона Рамзеса ІІ називають воїном та будівничим? Слави воїна зажив фараон Рамзес II. Він виступив проти грізного суперника Хетського царства. Хети володіли секретами виготовлення заліза і були уславленими воїнами. Набуваючи могутності, Хетське царство почало зізіхати на володіння Єгипту. У 1296 році до нашої ери біля міста Кадеш, сучасна Сірія, розгорілася битва. Війська фараона були розбиті, а сам Рамзес II дивом урятувався від загибелі. Битву біля Кадеша вважають однією з найдавніших в історії, про перебіг якої збереглися точні відомості. Писемних джерелах та зображеннях на стінах храмів, через 16 років безпреривних війн між Хетами та Єгиптом було укладено одну з перших в історії людства мирних угод, згідно з якою противники поділили Сірію та Палестину. Крім військових справ, Рамзес II опікувався ще і будівництвом. За наказом фараона було споруджено нову столицю Пер Рамзес. Дім Рамзеса. Рамзес опікувався будівництвом багатьох храмів у самому Єгипті та підвладній Нубії. Він вже діз... Ви вже дізналися, що біля нильських порогів в Абу-Симбелі, північна Нубія, постав дивовижний печерний храм. Зали, колони, статуї усе було витесано в скелі. Перед входом у храм. Височать двадцятиметрові статуї Рамзеса II. На стінах цього храму викарбувано поему, що прославляє подвиги і хоробрості фараона в битві з хетами біля Кадеша. Той саме текст було викарбувано і на стінах інших храмів. Так Рамзес II зажив безсмертної слави, увійшовши в історію як символ єгипетської могутності яких успіхів досягли єгиптяни в господарстві, коли і чому Єгипет занепав? Найбільшим господарським досягненням єгиптян було освоєння родючих земель у північно-східній частині Лівійської постелі. Єгипетські землероби навчилися застосовувати рало, а рімісники опанували секрети виробництва бронзи та виготовлення кольорового скла. За надзвичайну коштовність єгиптяни вважали заліза. Вони не вміли його видобувати, а знайдені шматки метеоритного заліза оздоблювали золотими оправами і носили як прикраси. Єгиптяни одомашнили верблюдів, що полегшило торгівлю та дало змогу перевозити вантажні пустелею. Торгівлю в Єгипті контролювали фараони та храми. Тому купців в Україні не було, за гроші використовували срібло, шматки масою 91 грам. Одним з останніх відомих фараонів був Рамзес III. Він провів реформу армії, поділив усе населення країни на групи призовників та набирав найманців із сусідніх земель. Проте Рамзес III не зміг покласти край суперечкам між військовою знаттю та жерцями. Чвари переросли в змову, внаслідок якої фараона було вбито. По смерті Рамзеса III ситуація невпинно погіршувалася. Чиновники не виконували наказів правителів, відверто крали гроші з державної скарбниці, фараони нікому не довіряли. І набирали охоронців навіть із піратів. Близько 1050 року до нашої ери Єгипетська держава розпалась на дві частини. На півдні правили жерці Амона, на півночі фараони з лівійських найманців. Єгипет утратив могутність і став легкою здобичю для сусідніх держав. У середині першого тисячоліття до нашої ери країна остаточно втратила. Незалежність